А поки що про успіхи наших Збройних сил. Буквально щойно з'явилося повідомлення. Українські воїни знищили командний пункт російських окупантів поблизу Макарова. Про це повідомляє у Фейсбуці головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. І він відзначив, далі цитата, кілька хвилин тому знищено ворожий пункт управління на київському напрямку. Працюють наші повітряні сили. Зараз побачимо як. Пункт управління врахування Макарова, так? 95-90. І таких кадрів нам побільше, чим далі, тим більше.